До Чернігова повернулися дзюдоїстки із перемогою. Три спортсменки та вихованки спортивної школи номер 1 брали участь у чемпіонаті України серед кадетів до 17 років, який проходив 12-13 жовтня в Ужгороді. Сьогодні ми завітали до дівчат. Вітаю їх з перемогою, вітаю з гарним виступом, тому що дівчата дійсно дуже багато працювали, працюють. І велика у нас надія на те, що дівчата будуть представляти вже не тільки наше місто в чемпіонатах України, але і на міжнародних арені. Тренерка Катерина Рубіс однією із перших дізналася про переможні результати спортсменок. Враження мене переповнюють, позитивні тільки, тому що дівчата дійсно заслуговують, і навіть ті, хто зайняли третє місце на чемпіонаті України і п'яте місце, вони заслуговують ще більшого. Тому що так, як трудяться ці дівчата, мабуть, у нас ніхто так не трудиться. Вони по 3-4 години, а то й 5 годин вони можуть проводити в спортивному залі, не покладаючи рук. Їм даєш завдання, можеш вийти з залу на півгодини, ти приходиш, вони працюють. Це дійсно олімпійська надія, я так вважаю, і я думаю, що я не помиляюсь, нашої області. Христина Дусь виборола золоту медаль та стала чемпіонкою України. Шевченко Єлизавета та Лисенко Ангеліна – бронзові призерки чемпіонату. Я була багаторазовою призеркою чемпіонату України, але ніколи не була чемпіонкою. Це емоції дуже переповняли. Так, було важко, тому що потрібно цій справі даватися на всі 100, якщо ти хочеш чогось досягти. Треба тренуватися, слухатись поради тренерів. Чемпіонат в Ужгороді проходить вже третій рік поспіль. В ньому взяли участь спортсмени з 24 областей. Кожна виставляла найсильніші команди. Однак, як говорить Олександр Маркін, дівчата показали набагато потужніший результат, ніж минулого року. Було приємно, що за загальне командне місце серед дівчат ми отримали отаку ось нагороду. Ось таку нагороду. Це Чернігівська область, бачите, за друге командне місце. Це вперше за 6 років, мабуть, це точно. Секція це дуже потужно, і ми справді радіємо за них. І насправді щиро дякуємо і тренерському складу, і батькам цих спортсменок, і директору нашої школи, тому що він підтримує жіночі дзюдо. Вже другий рік поспіль їх вихованці показують гарні результати на чемпіонатах. На думку тренера, лише завдяки наполегливій праці і постійним тренуванням можна досягти успіху. Загалом ми провели потужний збір літом, тобто якщо літом всі діти відпочивали, то наші дівчата майже усе літо ми працювали. У 2020 році планується проведення чемпіонату Європи та світу. Отже, розслаблятися ніколи, вважає тренер, тому дівчата продовжують тренування.